Частина перша. Укриття та метро. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, найважливіше для кожного – знайти безпечне місце. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для кожного українця – укриття. Це місця, які стали символом безпеки у час, коли життя може змінитися за лічені хвилини. Для когось укриття – це шкільний підвал, де діти проводять уроки під час тривог. Для когось підземний паркінг чи спеціально обладнана кімната у власному будинку. А для багатьох мешканців великих міст – це метро, яке врятувало не 1000 життів. У цьому відео ми розглянемо, які бувають укриття, чим вони мають бути обладнані, і як виглядає правильне сховище, та чому інколи люди проводять у ньому цілі ночі. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, найважливіше для кожного – знайти безпечне місце. В Україні є кілька типів укриттів. Найпростіші – це підвальні приміщення в житлових будинках. Люди власними силами облаштовують лавки, приносять стільці, ковдри, іноді навіть створюють імпровізовані спальні місця. В Україні є кілька типів укриттів. Найпростіші – це підвальні приміщення в житлових будинках. Люди власними силами облаштовують лавки, приносять стільці, ковдри, іноді навіть створюють імпровізовані спальні місця. Другий тип – спеціально підготовлені укриття при школах чи державних установах. Тут зазвичай є вентиляція, вода, санвузли та освітлення. Та, мабуть, найвідоміші укриття – це станції метро. Для багатьох вони стали другим домом. На перонах можна було побачити матраци, дітей з книжками, людей з домашніми улюбленцями. Що повинно бути в укритті? Укриття – це не просто стіни та бетон. Це місце, де люди мають змогу перечекати небезпеку іноді кілька годин, а іноді всю ніч. Тому важливо, щоб там було все необхідне для базового комфорту та безпеки. У кожному укритті повинні бути необхідні речі, такі як вода у пляшках або великих каністрах, аптечка з найпростішими засобами першої допомоги, ліхтарики, свічки чи акумуляторні лампи, адже під час тривоги може зникати світло. Мінімальні запаси їжі, печиво, сухарі, консервація – усе, що може зберігатися довго. Теплі речі або ковдри, особливо в холодну пору року. Зарядні станції чи павербанки, адже зв'язок із близькими та новини – це теж частина безпеки. Багато хто додає й інші речі – книжки, розмальовки для дітей, іграшки, настільні ігри. Адже час в укритті проходить повільно, і людям потрібно чимось зайнятися, щоб зменшити тривогу. Особливу увагу потрібно приділяти людям із проблемами зі здоров'ям. Для них у сховищі повинні бути всі необхідні ліки, інгалятори, тонометр чи інші засоби, які потрібні саме їм. Добре, коли є можливість облаштувати окремо куточок для людей похилого віку або тих, хто потребує більшого комфорту. Головне, щоб укриття було облаштовано так, аби люди могли провести там кілька годин, а інколи цілу ніч у відносному комфорті. Комфорт і організація. З часом люди навчилися пристосовуватися навіть до таких умов. У багатьох укриттях з'явилися імпровізовані спальні місця. Матраци, каремати, ковдри. Деколи сусіди організовували чергування. Хтось приносив воду, хтось займався прибиранням. У метро, наприклад, можна було побачити різні зони. Одна сім'я облаштувала собі куточок із ковдрами, інші поставили столики для їжі. Діти займалися уроками просто на підлозі біля колон. Волонтери також відіграли велику роль. Вони приносили гарячу їжу, ліки, дитячі речі, організовували заняття для дітей. Усе це допомагало зберігати відчуття, що навіть у підземеллі життя продовжується. І хоча укриття – це тимчасовий простір, люди зробили його більш людяним. Бо головне – не лише бетонні стіни, а й підтримка та взаємодопомога. Особистий досвід людей. Багато хто розповідає, що перші ночі у метро були найважчими. Важко було заснути, сирість, холод, постійний шум. Але з часом з'явилося розуміння – ти не сам, поруч інші, і разом легше впоратися. Одна жінка згадує, що її діти сприймали метро як пригоду. Вони малювали, гралися з іншими дітьми. Інша сім'я кілька тижнів ночувала на станції Арсенальна і облаштовувала собі невеличкий куточок з ковдрами та іграшками. Є й зворушливі історії. Люди ділилися останніми продуктами, допомагали літнім сусідам, приносили ліки незнайомим. Це маленькі приклади великої сили спільноти, бо навіть у темному підземеллі люди створювали простір підтримки та співчуття. Укриття – це не лише бетонні стіни. Це простір, де люди вчаться жити у нових реаліях, підтримують одне одного і тримаються разом. Так, вони не завжди комфортні, але вони рятують життя. І це головне. Сьогодні ми побачили, як виглядають різні укриття і як люди облаштовують свій побут навіть у складних умовах. У наступній частині ми поговоримо про інший бік реальності, про зруйновані будівлі та те, як рятувальники та держава допомагають людям відновлювати своє житло. Частина друга – руйнування та відновлення. У першій частині ми говорили про укриття – місця, які дають захист. Але, на жаль, не завжди будівлі витримують удари. Сотні житлових будинків, шкіл, лікарень були зруйновані.
Для багатьох людей дім, у якому вони жили все життя, перетворився на руїни. Сьогодні ми подивимось на інший бік цієї реальності, що відбувається після руйнувань, як працюють рятувальники та як держава і волонтери допомагають людям відновлювати своє житло. Коли ми говоримо про руйнування, це не лише статистика, це конкретні будинки, школи, лікарні. У різних містах України можна побачити багатоповерхівки без дахів і цілих під'їздів, вікна забиті плівкою та підвір'я, де замість дитячих майданчиків лежать уламки. Є приклади, коли руйнування настільки масштабні, що від будинку залишився лише каркас. У таких випадках мешканці втратили все – від меблів до сімейних архівів. Але поруч із цими картинами є й інші. Вже почали з'являтися нові будівлі, відновлені школи і лікарні. Це процес довгий і непростий, але він показує, що навіть після найбільших втрат життя продовжується. Робота ДСНС. Після кожного обстрілу першими на місце прибувають рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Їхня робота часто непомітна у щоденних новинах, але саме вони рятують життя і допомагають людям, які опинилися під завалами. Рятувальники розбирають руїни вручну, працюють з важкою технікою, шукають людей за допомогою спеціальних приладів та службових собак. Кожна година має значення, і їхні дії часто вирішують долю постраждалих. Крім того, ДСНС допомагає з евакуацією, доставкою гуманітарної допомоги та навіть психологічною підтримкою для тих, хто пережив втрату дома. Це щоденна робота, яка вимагає великої відваги. Часто рятувальники працюють у дуже небезпечних умовах. Руїни можуть обвалитися будь-якої миті, але вони все одно заходять усередину, щоб знайти постраждалих. У багатьох випадках саме їхня швидка реакція дозволяла витягнути людей живими з-під бетонних плит. Робота триває і вдень, і вночі. Після масштабних руйнувань на місці одночасно працюють десятки бригад. Одні розчищають завали, інші гасять пожежі, треті допомагають евакуювати мешканців. Це злагоджена система, яка працює навіть у найекстремальніших умовах. Окремо варто згадати психологів ДСНС. Вони спілкуються з тими, хто щойно втратив житло чи рідних. Це дуже важлива частина допомоги, адже люди в стресі не завжди розуміють, що робити далі. Іноді навіть проста розмова допомагає зібрати сили. Програми відновлення житла. Паралельно з роботою рятувальників діють програми відновлення житла. Держава запустила кілька ініціатив. Компенсації для тих, хто втратив будинок чи квартиру, будівництво нових багатоповерхівок у постраждалих регіонах, ремонт та заміна вікон і дахів у частково зруйнованих будинках. До цього процесу долучаються і міжнародні партнери, і українські волонтери. Наприклад, у деяких містах вже зведено тимчасові модульні будинки, де можуть жити сім'ї, поки триває відбудова. Звичайно, цей шлях тривалий, але важливо, що відновлення вже почалося. І для багатьох людей це означає надію на повернення до нормального життя. Кожна зруйнована будівля – це окрема історія сім'ї. І саме тому програми відновлення спрямовані не лише на ремонт стін, а й на повернення людям відчуття дому. Держава запровадила цифрові сервіси, через які люди можуть подати заяву на компенсацію за пошкоджене житло. Це важливо, адже тисячі родин втратили документи разом із квартирами, і тепер процес відбувається максимально спрощено. Також активно працюють міжнародні організації. Вони допомагають з матеріалами, технікою, будівництвом модульних містечок. Для багатьох сімей такий будиночок – це перший крок до стабільності. Місце, де можна знову поставити ліжко, поставити дитині стіл для уроків і почати нове життя. Крім компенсацій за зруйноване житло, в Україні також діють спеціальні програми для внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть отримати тимчасове житло або фінансову допомогу на оренди квартири. Окремо діють програми кредитування для тих, хто планує купити нове житло замість втраченого. Це дозволяє сім'ям почати життя з нуля, але вже у безпечніших районах. Важливо і те, що відбудова стосується не лише квартир і будинків. У багатьох містах ремонтуються школи, дитячі садки, лікарні, тобто ті місця, без яких неможливе повноцінне життя громади. Це означає, що люди, які повертаються знову, отримують доступ до освіти, медицини і звичайного повсякденного життя. Ми з вами побачили дві різні, але дуже пов'язані сторони життя в Україні сьогодні. З одного боку – укриття, де люди знаходять захист під час небезпеки, з іншого – руйнування і ті величезні зусилля, які щодня докладають рятувальники, волонтери та звичайні громадяни, аби повернути людям дах над головою. Це дві реальності, що співіснують поруч – тривога і надія, втрата і відновлення. Так, відбудова займе роки, але вже зараз видно, що там, де руїни, поступово з'являються нові будинки, відремонтовані квартири, відновлені школи і дитячі садки. І все це завдяки спільній роботі держави та людей, які не опускають руки. Важливо пам'ятати, кожне укриття, кожна врятована будівля, кожна відновлена оселя – це маленький крок до більшої перемоги життя над руйнуванням. Адже сила суспільства в тому, що навіть у найтемніші часи воно знаходить спосіб будувати майбутнє. І хоча цей шлях ще довгий, ми точно знаємо –
За кожною ніччю в укритті буде ранок у відновленому місті. І за кожними руїнами обов'язково з'явиться нове життя. Друзі, дякую, що були зі мною до кінця. Це лише друге відео на каналі, тому будь-яка ваша підтримка, підписка чи репост – величезний крок вперед для розвитку. Разом ми зможемо показати ще більш важливих історій. До зустрічі!